Коркалу Вишер, рефері на арені в цьому поєдинку. Юрій Бос із червоними, з червоним скотчем на рукавичках, і Блажий Майдан з синім скотчем. Завмер зал в очікуванні початку цього поєдинку. Юрій зайняв середину арени. Дуже потужно Блажий, що на двійку атакував. Надзвичайно зібраний зараз Юрій. Можливо, це навіть трошки він програє в цьому, тому що забиті в нього руки. Не атакує Блажий більш. Ох, і та атака! Цією атакою він якраз підтвердив, що я був неправий, він просто зібраний, шукає можливості для... Та вимагатися трошки, подивитися на цього хлопця хотів Блажий Майдана. А зараз іде вперед українець і лучше... Правий влучає! Справа, так. Блажий продовжує атакувати в тому ж самому ключі, як і від початку поєдинку, пробиває на зустріч. Хотів пробити поляк на зустріч, але надто непідготовлений цей удар був і не влучив. Він, а зараз кидається в ноги Майдан. Пропускає Юрій вхід в ноги, пропускає кидок. Займає верхню позицію зараз Блажий. Дуже потужно атакував. Небезпечному становищі українець. Дуже небезпечно зараз для себе становище, закинув. Уходить Юрій від задушливого прийому, продовжує опиратися на підлозі. Однак Блажий в більш вигідному позиції досі знаходиться, намагається розтягнути українського спортсмена і закласти руку на задушливий прийом. Удари молотом, заборонені удари молотом. Тому було зроблено попередження Блажий. Бачимо січку у українця. Права скроня там вражена була. Там від самого початку щось трапилося. Юрій раз по раз показував, що в нього щось з оком. Коліном хотів зустріти українець, але ефектний кидок виконує Майдан. Розгубився Юрій в цих епізодах. Намагається підкрутитися зараз під суперника і в гард. Забрати його в гард, забезпечити собі захист таким чином. Майдан зверху накидує удар раз по раз. Рефері втручається до того, щоб не наносилися удари в потилицю. І гон. Ну що ж, перший раунд тривожний, скажімо так. Надзвичайно тривожний. Підказував, я чую, що підказував в куті Юрія, не вицілюй. От оця все-таки закомплексованість, зараженість на один удар. Юрій шукає один якийсь удар, щоб точно вразити. А Блажий викидає більше ударів. І тим більше, що оці два входи в ноги, які Юрій точно програв, вони продемонстрували, що в захисті у Юрія такі є неприкриті місця. І надзвичайно це другий кидок, знову ж таки, який Юрій пропустив. Він в обидвох випадках опинився для себе вкрай скрутному становищі. Вкрай скрутному становищі. Дивимося другий раунд. Тепер уже Юрій пішов вперед, викидаючи удари, не вицілюючи. Юра
віддає ногу. Захватує ногу. Зараз базу. Тут можна використати ситуацію на свою користь, але атакує польовий і все, поступається українець. Поздравим, мами, тате, Клоповська. Одна помилка, віддав ногу супернику, і Блажий не пробачив йому цієї помилки, одразу ж затягнув на підлогу і атакував болівим прийомом на ногу. І достроково перемогу у цьому поєдинку польовим прийомом на ногу на 22 секунді другого раунду здобуває